Україні. В ефірі новини. З вами Кирило Воронко. Вітаю. Україна розуміє всі наявні ризики і готова до будь-якого розвитку ситуації. Таке заявив Володимир Зеленський президентові Сполучених Штатів Джо Байдену. Напередодні глави держав поговорили телефоном. Йшлося насамперед про безпекову ситуацію довкола України. Зеленський подякував Байдену за підтримку з боку офіційного Вашингтона і запросив його відвідати Україну найближчими днями. Лідери США та України також обговорили санкції у разі ескалації агресії Росії. Крім того, Джо Байден під час розмови пообіцяв Зеленському швидку та рішучу реакцію США на можливу подальшу агресію РФ. До України прибули ще два літаки із військовою допомогою від Сполучених Штатів. Цього разу партнери передали нашому війську боєприпаси та заряди для гранатометів на 200 мільйонів доларів. Усе, щоб посилити оборону України, повідомляє посольство США у своєму твіттері. Загалом Україна вже отримала понад 500 тонн оборонної зброї від Сполучених Штатів. Військова допомога від Литви. У неділю Збройні сили України отримали зенітно-ракетні комплекси «Стрінгер». У комплекті також боєприпаси оборонного призначення, бронежилети, інше військове майно та спорядження, повідомили в профільному відомстві. Літак із вантажем зустріли заступник міністра оборони Володимир Гаврилов та надзвичайний і повноважений посол Литовської Республіки в Україні Вальдемар Сарапінес. Додатковий пакет військової та економічної допомоги для України готує Сполучене Королівство. Для цього британський прем'єр Борис Джонсон збирається відвідати країни Північної Європи та Балтії, повідомляє Reuters. Раніше Лондон надіслав до України літак з військовою допомогою, а британський парламент законом розширив коло осіб, пов'язаних з Росією. Саме їх можуть включити у санкційні списки у разі вторгнення в Україну. Україна скликає зустріч з РФ та всіма державами учасницями Віденського документа ОБСЄ. Про це повідомив очільник Міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба. Він наголосив, що на зібранні мають обговорити скупчення військ Росії уздовж кордону України та в тимчасово окупованому Криму. Адже його РФ досі не пояснила. Зустріч має відбутися у наступні два дні, зазначив міністр. Уряд виділяє понад 16,5 мільярдів гривень, аби гарантувати безперебійність польотів у повітряному просторі України. Чиновники зібралися напередодні ввечері та ухвалили зміни для використання коштів резервного фонду держбюджету. Ці гроші покривають страхові випадки для не менш як 23 повітряних суден, повідомили у Міністерстві інфраструктури України. Їх зберігатимуть на окремому рахунку і використовуватимуть у разі потреби. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль сподівається, що це дозволить стабілізувати ситуацію на ринку пасажирських авіаперевезень та гарантуватиме повернення в Україну наших громадян. 4 ворожі обстріли на Донбасі. Противник гатив із заборонених мінськими домовленостями гранатометів та стрілецької зброї поблизу Мар'їнки, Катеринівки та Водяного. Українські армійці відкривали вогонь у відповідь. Також військові помітили безпілотник, що перетнув лінію зіткнення і зник. До Польщі прибула чергова група американських вояків. Пасажирський літак доправив контингент для підсилення східних флангів НАТО на тлі загрози російського вторгнення в Україну. Також на польському аеродромі неподалік нашого кордону сів військовий літак «Оспрей». Напередодні США заявили, що доправлять у Польщу додаткові 3 тисячі військовиків. Минулого тижня розпочали перекидати групу із 1700 офіцерів. Німецький парламент обрав Франка-Вальтера Штайнмайера президентом країни на другий термін. 66-річний політик здобув абсолютну більшість у першому турі голосування. Його підтримали всі найбільші політсили, що входять до урядової коаліції. У своїй промові Штайнмайер пообіцяв неухильно дотримувати безпартійності та на посаді та закликав Росію послабити напруження у Східній Європі. Нарощування військ Росії не може бути зрозуміло неправильно. Це загроза для України. Але люди там мають право жити без страху і загроз, мають право на самовизначення та суверенітет. Жодна країна в світі не має права цього знищити. І хто б не спробував це зробити, ми дамо рішучу відповідь. Я можу тільки попередити президента Путіна. Не варто недооцінювати силу демократії. Я закликаю президента Путіна. Зніміть зашморга з шиї України. Приєднуйтеся до нас у пошуках способу зберегти мир у Європі.
Сльозогінний газ та понад півсотні затриманих. Паризька поліція розігнала антикарантинні протести. Мітингарі намагалися заблокувати французьку столицю вантажівками, як це зробили в Канаді. Основна вимога – скасувати ковід-сертифікати. Правоохоронці встановили КПП на під'їзді до Парижа і зупинили щонайменше півтисячі фур та легковиків. Тим, хто встиг проскочити до столичного середмістя, а таких виявилося зо 300, виписали штрафи. Протести канадських далекобійників спричинили скорочення виробництва автомобілів у США та Канаді. Тамтешні ЗМІ повідомляють, що перекриття трас на прикордонних пунктах призвело до дефіциту деталей. Серед постраждалих – автовиробники Ford, Toyota, Honda та Chrysler. Раніше там говорили про нестачу напівпровідників через затримки постачань, зумовлених пандемією. Нині країни одна за одною знімають усі обмеження і починають ставитися до коронавірусу як до звичайної застуди. А у ВОЗ навіть заговорили про завершення пандемії. Коли його очікувати, Світлана Чернецька питала. Пандемія розділила суспільство, виснажила і людей, і бюджети країн. І в той час, як у західній півкулі все ще закручують ковідні гайки, у східній вже розвиднюється. Велика Британія стане першою у світі державою, де збираються скасувати усі коронавірусні обмеження. Якщо нинішні обнадійливі тенденції триватимуть, то я сподіваюся, що ми зможемо скасувати останні внутрішні обмеження на місяць раніше, аніж планували. Уже в кінці лютого країна повністю повернеться до звичного життя. Більше ніякої дистанційки і ковідних паспортів. Ба більше, навіть самоізоляція під час хвороби не буде обов'язковою. Я переживаю, що вірус все ще витає в повітрі, і я не впевнений, що люди можуть сприймати це серйозно тепер. У мене є маска, і я буду її носити весь день, коли я у закритих приміщеннях. Для невакцинованих залишаються певні незручності, як от тест перед вильотом та після прибуття до Сполученого Королівства. Але більше ніяких карантинів. За останніми даними, понад 97% британців мають антитіла. Це якщо об'єднати усі випадки, коли імунітет сформувався після вакцинації чи хвороби. Це, звісно, не означає, що коронавірус тепер не загрожує, але шанси на швидке одужання значно вищі. І в Європі вперше заговорили про кінець пандемії. Європа має доволі високі показники вакцинації. Це по-перше. По-друге, закінчується сезон ковіду. По-третє, ми знаємо, що омікрон минає значно легше після вакцинації. Тож ми однозначно рухаємося до кінця пандемії. Дедалі більше країн запланували серйозні карантинні послаблення на початок весни. У Чехії невакциновані нарешті зможуть ходити в ресторани та кінотеатри. До звичного життя повертається і Швеція. Щоправда, далеко не всі уряди готові так швидко знімати обмеження. У Німеччині, зокрема, воліють перестрахуватися. Дуже мало ймовірно, що вірус не мутуватиме і далі. І дуже мало ймовірно, що нові мутації будуть менш небезпечними, ніж ті, що є зараз. Підстави для оптимізму однозначно є. У Європі зменшується кількість смертей та госпіталізації. Порівняно з початком пандемії з'явилися ефективні методи лікування. Але коронавірусна інфекція відносно нова хвороба. Тож сміливість одних урядів та обачність інших – це все метод спроб та помилок, який в результаті покаже найдієвіші шляхи виходу з пандемії. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». На Тайвані розпочалося свято небесних ліхтарів. Одне з найяскравіших та найулюбленіших серед місцевих жителів. За легендою, вогники запалюють, щоб душі предків змогли спуститися з неба та приєднатися до зустрічі весни. Упродовж 2 тижнів тисячі ліхтариків різноманітної форми злітатимуть у нічне небо, наповнюючи його світлом і надією. На них жителі Тайваню пишуть побажання для своїх рідних. Люди вірять, вони неодмінно здійсняться. Поки що це все. Наступний випуск о 8:00. Тоді й побачимося. До зустрічі.